Здоров'я кожної дитини починається з води. У цьому переконані організатори одноіменного круглого столу, який відбувся у Львові у рамках проекту «Еколайф. Життя у стилі еко». Дуже важливо, що на сьогодні на круглому столі ми започатковуємо таку, очевидно, напевно, революційну програму, яка повинна реалізовуватись. Ми дбаємо про дітей. Діти більше, як будь-хто, складається із води. Їм потрібна якісна вода, їм потрібна чиста вода. На важливості води як запоруки здоров'я наголошують, зокрема, лікарі. Що вода є однією складовою запоруки здоров'я дитини, щоб підтримувати здоров'я на належному рівні, щоб створювати гарні захисні, опірні властивості організму до зовнішніх чинників. Відтак, аби здоров'я львівських дошкільнят, учнів та студентів не було під загрозою, організатори заходу підготували для них сучасні і потрібні розробки – питний фонтанчик, бутлі з нержавійки і систему очистки води. Цей питний фонтанчик, він якраз і дає можливість дітям пити воду і мінімізувати затрати на пластик, на пластикові стаканчики. Тому що фактично, якщо порахувати, це мільйонні економії мільйонних бюджетів для того, щоб не викидати пластик на сміттєзвалище. Запрезентована розробка унікальна. Ми вибрали пілотна школа, це Фестівська школа, приватна школа, і фактично там вже стоїть система очистки води. Зараз якраз йде замовлення таких бутів з нержавійки, і в коридорчику буде стояти питний фонтанчик. Дитина підбігла, взяла, попила водички і побігла далі. Тому що уявіть собі, якщо порахувати в масштабах Львова, скільки зекономиться по викидах на сміттєзвалища. Поки йде в Львові питання будівництва сміттєпереробного заводу, ми кажемо, як мінімізувати ці затрати на викиди сміття. Життя у стилі еко у навчальних закладах підтримують і органи влади. Кажуть, такі проекти різнопланові і потрібні. І школи, і садочки активно долучаються, позашкільні заклади до таких хороших екологічних ініціатив, тому що ми розуміємо, що це надважливо. Серед організаторів проєкту, зокрема, місцеві органи влади, економічний факультет університету Франка та Національна туристична організація України.